Ну і нарешті сталося те, що ми анонсували ще вчора. Роберто Моралес у студії Відіоскопа. Будемо говорити за іспанський чемпіонат. Схоже, таки вже все нормально і можеш там приділити достатньо часу для того, щоб розповісти, що ж сталося із мадридським Реалом зовсім нещодавно. Вітаю всіх наших глядачів. Мадридський Реал, який провалився 0-4, взагалі не грав в цьому поєдинку проти Атлетіко. Мабуть, перший матч з тих пір, як ці поєдинки знову набули особливого статусу, а трапилося це ще, мабуть, коли йшов Мауріньо, це фінал Копа дель Рей, страшенна бійня. Все тоді складалося начебто на користь Реалу, але виграв Атлетіко. І з тих пір ось постійно матчі відбуваються саме так. Це більше війна, аніж футбол. В принципі, для Атлетіко дуже зручний варіант, тому що вони краще вміють саме боротися, аніж грати у футбол. Тут підопічні Сімеони були навіть здивовані. Вони вийшли гризти поле, а виявляється, нічого і робити не треба. Хлопці настільки розслаблені були, біла частина Мадриду, що вони не злили матч, але вони так грали, що абсолютно було комфортно перемагати. З чим це було пов'язано, така беззуба, безбарна гра у Реала? Разом. Якщо позбирати, це багато чинників. Все ж таки травми. Багато травмованих, врешті-решт вийшов Варан іначе. Наче це зрозуміло, не для таких поєдинків, це людина глибокого резерву. А щодо Варана, ну, невдало. Зараз він якраз діє невдало. Хоча ця смуга минеться в будь-якому разі. Йому трошки бракує теж практики, він в тому віці. Він не психологічно стійкий, про фізичні дані взагалі не говоримо, ідеально. Йому більше-більше потрібно грати. А ось тут він не зіграв іначе і всі інші. Плюс фактор все ж таки Криштіану. Криштіану після навіть чого, потрібно чітко згадати, відсвяткував, мабуть, настільки Новий рік, що все. Зараз він дуже слабий. Новий рік і золотий м'яч. І золотий м'яч, і Ірина Шейх від нього пішла. Які завгодно. Чи він її вигнав? Ну, хтось когось вигнав, взяв нову, і бачите, вона ця нова, яка є, начебто вона і українка, але працює погано, судячи з результату. Ми ж дивимося на результат, результату немає. Словом, якби ти вважаєш, що все було закономірно, що рахунок по грі, і що Реал провалився сам? Сам Реал провалився. Потрібно сказати, що для цього провалу головні чинники ми назвали, а додатковий все ж таки вони посеред тижня грали перед цим Севією, виграли, і ось та перемога була дуже важливою, щоб забезпечити в будь-якому разі відрив. Тобто вони мали право на помилку. Якщо б вони програли Атлетіко в цій ситуації, я не вважаю, що це була б велика проблема. Якщо б вони не програли 0-4, якщо б вони хоча б трохи щось противставляли. А тут нічого не трапилося і було, ну, геть погано. Плюс потім всі згадали, що Кріштіану Роналду день народження, всі поїхали. Але подивіться, ну, нормальні там фотографії, там ніхто не вгашений, не валяється. Просто люди відзначають день народження. Норма життя. Забувають про поразку. Далі, чого чекати від Реалу, якби, чи вони вийдуть після дня народження Роналду, якби на потрібний рівень, чи зіграють зараз забаром і Ліга Чемпіонів теж? Ну, потрібно все ж таки їм людей відновлювати, проблема травм – це серйозно, а в усьому іншому криза ігрова має минутися. Я вважаю, що найближчим часом їм найголовніше давати результат, великих суперників там немає. Навіть в Лізі Чемпіонів дуже важко уявити, що може допомогти Шальке переграти Реал. Ну, в це я не вірю. Тобто, криза очевидна, але вийти з цієї кризи їм потрібно до 22 березня. Достатньо часу. 22 березня, Камп Ноу, Барселона, Реал. А до того часу можна, в принципі, і на сигарі грати. Ну, знаєш, все ж таки, зараз Барселона різниця одне очко, Барселона у відмінній формі, якщо так на Сигарі Реал там пару нічей ще до 22 березня зіграє, то потім за один раз може Барселона нас догнати, теоретично. Барселона? Легко обіграла Атлетік з Більбао на Сан-Мамесі, 5-2, могли більше накидати. Я б не сказав, що Барселона у прекрасній формі. Форму Барселони десь на дві частини потрібно розділити. Саме як грати, як діяти з цими трьома суперзірками, вони навчилися, вони знають, що робити. Цю гру їм поставив Луїс Енріке. Він вибудував, наскільки можливо, гру в півзахисті. Просто замінити Хаві і Ін'єсту повністю нереально. Є інші люди, які мають грати в іншій манері. І ось
Але ж Хаві Ін'єста тут. Потрібно або так, ну, їх просто так не посадиш на лаву, не скажеш, то, хлопці, відпочивайте до фіналу. Проблема, якої не можна уникнути. Невеличка проблема. Плюс більш-менш щось там в захисті зробили. Тобто постанова гри хороша. А ось фізична форма, я б не сказав, що Барселона в прекрасній фізичній формі. І впродовж усього сезону не було відрізку, де команда б саме виглядала блискуче готовою, підготовленою так, щоб бігло помітно, коли людина біжить з задоволенням величезним. Було краще, було трошки гірше. І зараз я вважаю, що все ж таки фізична команда не зовсім виглядає. Плюс, ну, я не знаю, що таке трапилося з Суаресом, не по грі, а чому все ж таки він свій живіт не зжене. Ну, якщо у тебе, у мене це дозволено і нормально, то йому він, по-перше, футболіст і ще значно молодший. Ось цей нюанс. Традиційно ще з часів Гвардіоли лютий, до речі, проблемний місяць для Барселони був. Зараз він не виглядає таким проблемним, бо перед тим не було великого підйому. Угу. Подивимося, я не вважаю, що в Барселоні буде легко. Барселона прекрасні виконавці, і Неймар знає все, що робити, і вони вже зігралися повністю з Месі. І Суарес своє набере. А ось фізичний стан я поцінив як, ну, на четвірку. За старими радянськими канонами. Не 5. А тим паче не 5 з плюсом. Тобто в цих розкладах все ж таки у Атлетіко з'являються шанси на захист чемпіонського титулу? У Атлетіко з'являються шанси полякати цих двох монстрів. А ось те, що знову видріпати чемпіонство, це потрібно на провал двох команд. Те, що було, до речі, Минулого сезону Реал був в прекрасній формі на фініші чемпіонату. В фізичній формі. Вони все одно поставили на Лігу чемпіонів, плюс дуже багато в першій половині сезону втратили. Барселона взагалі була слабка. І там Атлетіко вирулив. Не можна спитати у тебе все ж таки про цікаву пару Леванте-Малага. Так? Однім перемога допомогла вилізти із ледве не останнього місця, так? Ну, із тої зони, де дуже некомфортно. Іншим завадила залишитись у зоні Єврокубків. Якби. І при тому, що, знову ж таки, рахунок, ну, скажімо, не близький, 1-4. Леванте, те, що вони колись пробралися, влізли до Ліги Європи, це навпаки. Ось це є дивина. А там пробування десь внизу – норма. Щодо Малаги, команда не має суперскладу, щоб з позиції сили претендувати на Єврокубки. Вони можуть там бути, можуть не бути. Ось десь так вони і знаходяться. Антунеш пішов врешті-решт до київського «Динамо». Тобто я не вважаю це величезним там рахунком чи сенсацією такою глобальною. Малага буде боротися. Буде, і цілком вірогідно, що вона таки потрапить до Єврокубків. А ось внизу все одно достатньо претендентів на виліт. Там ось що найважче прогнозувати, хто буде вилітати. Тому що, ну, по першій частині сезону здавалося, Кордоба – це труп. Угу. Найгірший труп. А зараз не такий вже і труп. Щось розворушився. Щось може. Геть кепсько теж виглядав десь до кінця осені. Зараз нормально, в принципі, команда щось там вміє. Тому боротьба за виживання, вона найбільш гостра у Прем'єрі. І це норма життя. Дуже багато маленьких клубів, які виживають і які мають футболістів однаково рівня. Реально однаково. Просто у когось співпадає, що хороший сезон. Четверо, п'ятеро проводять. А у когось навпаки. І ось від цього залежить амплітуда цих коливань від зони Ліги Європи, прорив, як свого часу з Леванте трапилось, до виліту в секунду. В цьому сенсі хотів з тобою поговорити ще про одну тему, не зовсім чемпіонатську. Так? Ти стежиш за Іспанією, коментуєш Англію. Так? Ситуація з Дехеа. Так? Треба йому вертатися на батьківщину чи не треба? Взагалі, чому з'явилися ось ці розмови? Яке під ним підґрунтя? Розмови з'явилися, тому що нинішній сезон, начебто добре Касіжес проводить, а про це він сидів на лаві заслужено. Але й тут добре проводить, матч з Атлетіко теж можна згадати, і пустив він там. Молодше він не стає в будь-якому разі. Взяли Кейлора Наваса, не знаю, чому саме так от вирішили Наваса. Навасу тепер не довіряють. Варіантів дуже багато, чи зможе пройти все ж таки Дехеа. Дехеа може бути частиною великої гри навколо Гарета Бейла. Бейл в Манчестер, Дехеа сюди. Але, і всі при своїх. Начебто всі при своїх. Там... До речі, суми будуть надзвичайно високі.
Реал може, якщо дуже захоче, взяти Дехея. Наскільки йому потрібно, це не першочергове придбання. Тобто тут дуже багато буде, в першу чергу, як на мене, залежати від зацікавленості Манчестер Юнайтед придбати Бейла. Ось як частина цього трансферу, ну, а давайте ми не тільки грошима, давайте нам і хорошу людину. Як варіант. Ну, а сам ти гадаєш, для Дехея краще було б лишатися в Манчестері, як мога далі, чи все ж таки бути в Мадриді? Думаю, що Дехея зараз в такій формі, той період переживає, де він заграє що в Мадриді, що в Манчестері він герой зараз. У команди є проблеми, а він герой. Він прекрасно стоїть, супер-воротар. З таких молодих, ну, відносно молодих. Вже зовсім юний. Для це так, ще є куди рости. Рік, дуже багато ще можна грати. Він найкращий. Він один з найкращих воротарів зараз у світі. Дуже багато про Нойера говорять, але у нього манера така, що відразу кидається у вічі. Це всі його виходи. І він ще такий підкачений, силовий. Ну, він вражає статура. Арієць. Високий блондин. Каску вдягнути і шмайсер дати. Піде. Ну, йому, в принципі, і з перчатками непогано, так? Так страшніше ще був би. А ось Дехе, я вважаю... Не гірше. Єдине, що він не під цю гру ногами, яку практикує Гвардіола, те, що потрібно завжди воротарям, які грають, наприклад, в Барселоні, те, що робить Браво. Він просто під іншу гру, а так, ну, один з найкращих воротарів світу за будь-якими там показниками. Ну що ж, будемо спостерігати, куди занесе Дехеа, спостерігати за загостренням боротьби в чемпіонаті Іспанії. Якщо будуть якісь питання, сподіваюся, ти нам будеш їх роз'яснювати. Я теж на це сподіваюся. Думаю, що в Іспанії... Ну, найбільш цікаво те, що може бути, окрім Реала і Барселона, це врешті-решт, хто буде четвертим. Валенсія чи Севілья? Валенсія чи Севілья? Постійне питання, плюс вони грають обидві команди в симпатичний футбол і... Цей дядько Нуно Шпіріту Санто вибудував Валенцію, з'явився звідки, зовні схожий на цього Леона Кіллера, не Віктора Леоненка, а зовсім кінематографічного героя. Ну, а Унай Емері. Дивишся на цього тренера і бачиш, що порівняно з ним, з його імпульсивністю, в'ялі мухи всі його футболісти. Він би сам міг бігати і краще за них. Закривати бровочку легко, не? Ну що ж, добре, я думаю, що цим командам ми приділимо більш уваги наступного разу, наступного тижня. Дякую. Дякую вам. Це був Роберто Моралес, один із провідних коментаторів України.